Одна людина загинула, ще 12 травмовані внаслідок ДТП на Прикарпатті. Аварія сталася у селі Лоєва Надвірнянського району. Легковик виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з переповненою маршруткою. У ній було 23 пасажири, більше половини – діти. Мікроавтобус з'їхав у кювет та перевернувся. Поліцейські встановили, що обидва водії були тверезі. Наслідок дорожньо-транспортної події, один пасажир автобуса 1975 року загинув. Ще є потерпілі, яких госпіталізовано до Надвірнянської центральної районної лікарні. Це семеро дітей, п'ятеро дорослих. Семеро є неповнолітні. Їхній стан різної важкості, в основному це середньої. Є одна людина, яка буде, напевно, що зараз госпіталізована. Одна дитина, напевно, ми скеруємо її на дообстеження у обласну дитячу лікарню. Інші потребують зараз уточнення діагнозу.